Мої хороші, мої солоденькі, всіх вітаю, всіх вітаю. І це буде розпаковочка. Сьогодні у нас інший шопер, і сьогодні нам допомагає Сарочка. Глядиш туди-сюди, і підтягнеться, мабуть, і Фрідочка. Не знаю, не впевнена. Давайте подивимося, що Шапотихівна сьогодні в шопері принесла. Запріщонка. Це нам з дітками така маленька трубочка. Захотілося нам сахарної трубочки. Я знаю, що не песикам, не людям таке не мона. Але іноді буває щось таке, знаєте, гидоти якоїсь поїсти, прям хочеться, прям хочеться. Далі у нас іде ось такий перчик, паприка солоденька. Паприка тут не дешевенька. Одна паприка виходить більше, ніж долар. Кицюня, та ще не треба, і нюхай, нюхай, але їсти її не треба потім. Мамка потім. Далі, банани, бананчики. Куди ви з бананів? Ви тільки погляйте. Так, банани у нас трошки подорожчали насправді. Але які ж вони гарні, які вони красиві, бачите? І вже такі зрілості, як треба, понімаєте? Ну це такі, знаєте, ну красиві банани. Це прям радість, а не банани, знаєте, як кажуть, то жіноча радість. Так, візьмеш в рот, а маєш вещ. Далі, далі, мої хорошенькі, ідемо, ідемо. І далі у нас, що потиха діткам взяла, усе, бачите, маленьку курагрудь. Я ж кажу, що я щодня намагаюся купляти свіженьке, щоб воно, то, знаєте, в холодильниках не завітрювалось, по 300 раз не заморожувалося та не розморожувалося. Так, мікрофон перевірила, бо не знаю, буває таке, знаєте, що ля-ля-ля-ля та паля, а воно непонятно куди балакає, що воно не фіксує. Далі, дівчата зрозуміють, ну куди, щоденні прокладоси. Треба, до речі, глянути, скільки я за них заплатила, тому що я, чесно кажучи, то хапнула. І побігла. От. Ну, потім вже всю суму назву, скільки там заплатила. Кефрі, прості, звичайні. Бачите, щоденні. Тут 20 штучок, а тут 8 штучок. Супердрай, Хелсі, таке ото. От. Ідемо далі, мої золотенькі, мої солоденькі. А помідорки? А як же ж без помідорок? Ну, чесно кажучи, сьогодні оце прийшла до магазину ввечері, вже було, знаєте, от червоних хотілося чері, але вони якось мені довіри не призвели, тому що були якісь, ну, начебто, на мій погляд, не свіжі. Я оце обрала, усі такі, слухайте, ну, помідори, ну, там, ну, не дешево, так, не дешево, 358 грамів жовтеньких оце взяла, таких маленьких. Далі. Ідемо ж далі. Слухайте, як без кабаку, без оце, що ти робиш там, дитина моя? Без кабаку жити не можу насправді. І майже намагаюся його, ну, не те, що щодня вживати, а так на тиждень, ну, рази три точно я можу їсти кабак. Тут треба, шановні, натиснути вподобайку, тому що бачите, як дитя старається. Тому хто ще не натиснув вподобайку, тиснемо вподобайку, а також хто не підписаний дивиться, будь ласочка, підписуйтесь. Отак от я вам скажу. І оце ж, понімаєте, де? Ну як це, цю красу таку не купити? Це треба брати, тим більше за 60 центів 700 грамів. Це взагалі красота, але ж коли посчитаєш його вичищати, це ж все не рахується, це ж кожуриння. Хоча кажуть, знаєте, місцеві кожуриння їдять і кажуть, що його можна їсти, але якось так, ну, скептично до цього. Огірочки зелені, такі маленькі, ну невеличкі я взяла, тому що коли великі купляєш, вони або ці костляві, або швидко моргнуть. Костляві я маю на увазі, ну ці кісточки, знаєте, да? Так, 990, майже кілограм на 2 долари, майже на 2 долари кілограм. Так, і капусточка. Капусточки сьогодні з капусточкою якась херня непонятна робиться. Прийшла, усе молодої не було, прийшлось брати оцю немолоду. Молода капуста була вже, як то кажуть, немолода, 700 грамів, долар. Так, і що ще взяла я? Каву. Каву, але я каву, я відмовилася від заварної кави. І скажу вам, що я правильно зробила, це було для мене насправді дуже-дуже вірне рішення відмовитися від заварної взагалі кави і не лазити ото по кав'ярням, краще ото чаю попити, або якщо дуже картить, то купляти каву, знаєте, в якої кави, не скільки кава, а в якої йдуть отакі, знаєте, трав'яні збіри. От, наприклад, тут іде екстракт кактусу, гарцинії і сливи.
Я вважаю, що це насправді дуже прикольно, дуже класно, і це із тих категорій кави. От, наприклад, від заварної кави завжди то тиск, то тремор. Вип'єш ти з заварної кави, ти ще не вспів ковтка зробити, а в тебе вже руки отак, от, знаєте, ходуном ходять, дихати нема чим, в глазах паморочиться, оце тиск починається. Тошнить, шлунок болить, думаю, та нахер воно треба. Я, знаєте, себе до кави привчила, це в Кореї було, тому що, ну, і во В'єтнамі. В В'єтнамі всі п'ють, і там, ну, така культура, що там всі каву п'ють, ще й зеленим чаєм запивають, а потім непонятно, чого серцевий напад стався, і людина померла в тій кав'ярні. А потім, взагалі, кофе – це така вредна вещь, да, Сарочка? Да. От, тобто, якщо ви любите каву, то вживайте хоча б і в пределах розумного на щодня, звісно. Да, от Сара чхнула, правду каже, да, дітьо моє, красивою. Красива писиця взагалі. Ми ж оце у Грумера були на флагманському каналі, там що це виклала, як дівчатка мої до Грумера ходили, понімаєте. Ну, така жінка, вона питала, як нам стригтися, а я кажу, знаєте, на ваш смак, щоб було просто гарно. Моїй писиці. І підстригла вона мені Сарочку. Нарешті Сарочка відчула себе красунею, да, не так, як мама стриже. І понімаєте, що вона мені була схожа відразу, я коли її забирала. Там, правда, всі збіжалися фотосесію робити моєї писиці, бо така ж гарна писиця, ну як фотосесію не робити? Ну це ж краса просто. І вона в мене була схожа після тієї стрижки Грумера, оце спа собаче. Помість, як наче коргі і шпіц разом взяті, понімаєте? Є ж такі оці шпіци, як їх називають, карлікові, да? Ну маленькі, які зовсім мініки. От, а це в мене чивава стандарт. Так от, про каву. Я оце зараз купляю просто суміші, ну і щоб мені бажано, щоб воно без кофеїна було, без цукру, ну щоб цагар-заменітель. І оце отакі, знаєте, більше, щоб там ото було чи женьшень, чи сливка, чи ото, ну тут в даному випадку кактус. Я так розумію, ну мені щось здається, що слива, вона тут як пом'якшуючий, якийсь чи послаблюючий ефект дає. Ну ще я не впевнилась, точно не знаю, треба прочитати якось. От, гарцинія, я також вже розповідала, що вона допомагає знизити рівень цукру в крові. От, це дуже корисно. І кактус, щось він, сука, робить, я не знаю, що він робить, не знаю, бодрить, чи що він там, як він там впливає, чесно, цей кактус, не можу сказати. Це треба почитати в інтернетах, але вона мені непогана на смак. Я її вподобала, і це я її купляю вже такого пакета, я вже купляю її другий раз. От. Отакі мої покупочки сьогодні були. Зараз я точно порахую і скажу, скільки я за все заплатила. Хотіла, до речі, купити сьогодні ще батата. В продажі був фіолетовий батат, такий, знаєте, але він не маленький, великий був, а в мене маленька духовочка. От, утрималася, але ж вдома ще картопля є. То треба картоплю готувати, їсти. І це, мене скажіть, цей соя... Тофу, так, ну і зараз порахуємо все вже на місці. Так, ну дивіться, мої хороші, за це все я заплатила, ну десь 12 з копійками доларів, ну біля 13 доларів, оце все, оце все. От, такі були сьогодні покупочки, я дуже дякую за увагу, дуже дякую, хто на мене підписується, мені дуже приємно, ви класні люди, я вам так скажу. Ну ви ж розумієте, що насправді зараз мені просто плани, я на цей канал маю дуже великі, шерстя собача. Але зараз мені важливо набрати людей, якусь кількість певну, щоб там була тиша людей хоча б, да? Потім вже, ну, знімати... Розпаковки такі конкретні і не просто так от по шустренькому, хоча і шустрі також мають бути, але вони прийдуть, мабуть, у шоці. І хочу ще, у мене такі великі плани, шопери запустити, знаєте, з надписом «Шустра розпаковка, що купила», отакоє. От. От. Великі плани, розігриші робити між там слідкувачами, підписниками. Оце хочеться, щоб якось так. Тому, мої хороші, давайте, допомагайте розвиватися каналу. Це насправді ваші вподобаючки, коментарі пишіть. Воно все дуже мотивує, дуже мотивує. Я ж вам кажу, хто тисне оце, що потихівні вподобайки під відео, да, на відео,
то ви класні люди і все у вас буде добре, і даю вам благословіння. Щоб до вас так гроші приходили, як ви мені оце вподобаєте, тиснете, коментуєте, оце все, да? Понімаєте? От, і ще хотіла показати, оце у мене шопера. Він дуже старий, я його купляла в Дайса, ще в Сеулі, здається. За скільки там, ну десь за 5, да? Біля 5 доларів. Десь так я його купила. І воно вже таке потрьопане. Але я ж кажу, я люблю це, щоб менше пластика, більше всього такого натурального. Да, Сарочка? Сарочка, як ви скажете? Менше пластику, всього більше натурального. Все, мої хороші, до зустрічі в наступному відосі. І хай, щоб у вас завжди вистачало грошей на все те, що ви хочете собі купити, що вам хочеться, щоб у вас на все вистачало грошей. Отак от. Понятно? Something good is coming soon. Такое. Сарочка моя, мамина помічниця. Ой, прийшла оце допомагати відоси знімати. Яка ж ти красива писиця, яка ж ти лагідна писиця. Оці лапочки, оці гарні лапочки такі красиві. Оці глазочки, ці вуханці, а ця шерстя. Ну яка ж, а цей хвостик, понімаєте, це пузіко таке. Це вообще, ну, чихуашки, взагалі собаки, всі собаки, це, знаєте, святі створіння Божі. Святі створіння Божі. Через оці очі, очі собачі, на нас дивляться янголи, боги і взагалі. От, і сказав Боженька людям, не люд, ну, сказав Боженька всім, любіть людей, але почули, Боженько, тільки собачки. Так, зайка, це треба тобі оченята зараз помити, закапати, да? Я тебе вже гладила, зайка. Ой, твоя.